Перед тим, як перейти безпосередньо до бою, згадаємо, чим запам'ятався нам 63-й рік. На перших шпальтах газет фотографії з Далласа вбитого президента США Кеннеді. Крім того, усі говорили про велике пограбування у потягу, злодії нагріли руку на 2,5 мільйони фунтів стерлінгів. Класичне протистояння між Касіусом Клеєм та Генрі Купером стало однією з найцікавіших подій року у боксі. На час проведення цього поєдинку Касіусу Клею, який зараз ліворуч на ваших екранах, темношкірий боксер, всім дуже добре відомий, було 21 рік, а його супернику, британцю Генрі Куперу, 29 років. На час проведення двобою у Алі був бездоганий рекорд, 18 боїв, 18 перемог, тоді як у британця 27 перемог, 8 поразок та одна нічия. Бій проходив в Лондоні на батьківщині Купера. І шанси суперників розцінювались приблизно як 50 на 50. В прев'ю було сказано, що це бій за корону у суперважкій вазі. Ну, деякою мірою це неправильно, принаймні це не бій за звання чемпіона світу. Це 10-раундовий, не 15-раундовий бій. Але, можливо, цей бій визначався саме так, як бій за звання кращого боксера на той час, незалежно від поясів. Ну, потім, через 3 роки, суперники ще мають зустрітися на професійному ринзі, тоді вже за звання чемпіона світу. Але цікаво, що напередодні цього двобою Касіус Клей вже бився з Дагом Джонсоном, і цей бій було визнано кращим поєдинком 63-го року. Молоде дарування професійного боксу Касіус Клей, який потім отримав прізвисько на ринзі Мухаммед Алі, або найвеличніший. Ми бачимо, поки що програє перший раунд, ганяє його по периметру всього рингу Генрі Купер. І хоч і мерхотить як метелик Касіус Клей, але все ж таки потужні удари Генрі Купера проходять голову британця. Тепер нам вже показують 3-й раунд цього двобою. Починає з удару в тулуб Генрі Купер. Знову повторює. Напевно, все ж таки намагається Генрі збити дихання швидкорукому молодому американцю. Побачимо, що з цього вийде. Ну, подекуди проходять і дальні в голову. Здалеку починає свої атаки Генрі Купер. Бачимо, в нього січка під лівим оком. У немов джола жалить Мухаммед Алі, а Купер постійно дістає суперника потужними ударами. Поки що Алі не вкладається в удари. Більше працює на дистанції, шукає ідеальну дистанцію для нанесення потужного, акцентованого, нокаутуючого удару. Тоді Генрі Купер дуже прямолінійно, але постійно йде вперед і дістає джебом постійно Мухаммеда Алі. Ну, тепер підключає вже і праву руку. Взагалі небезпечно працює Алі, опускаючи руки. Звісно, така тактика подобається любителям боксу, але, я впевнений, не до вподоби його тренерові. І знову, поки що Купер потужно б'є в корпус і в голову Касіуса Клея. Таке враження, що не хоче битися Касіус Клея, пилює до рефері цього двобою. А Купер продовжує робити свою справу. Дістає джебами постійно Касіуса Клея. Можливо, треба найвеличнішому змінювати тактику. Розводить молодий боксер руки в сторони. Звучить гонг. Ну що ж, дуже нахабно себе веде в ринзі молодий Мухаммед Алі.
були шанси у Генрі Купера взагалі вибити його за ринг, якби влучив він правим прямим двічі. Цікаво, що Мухаммеду Алі кажуть його секунданти зараз. Четвертий раунд цього двобою. Нагадаю, це 10-раундовий рейтинговий бій у суперважкій вазі. До речі, обидва суперники показали майже однакову вагу. По 83 кілограми важили обидва суперники. Зараз би ці бійці виступали в крузервейті у ваговій категорії до 90 кілограмів. Ну а тоді межа суперважкого дивізіону починалась за межою нинішнього вагової категорії непівважка вага. 79 кілограмів, 379 грамів. Ну от тепер вже проходить правий прямий від Мухаммеда Алі. Ну, але Генрі Купер все ж таки дістає поки що свого суперника потужними ударами. І постійно в нього є шанс звалити свого візові на ринг. Ну, вже тепер намагається Алі відповідати ударом на удар. Побачимо, що з цього вийде. Притис Купер свого суперника до канатів. Знов в нього був шанс влучити правим прямим. Пощастило Мухаммедові. Дістають жеби Генрі Купера голову.